карантині 8 тисяч. Відсьогодні підприємці та наймані працівники можуть подавати заявки через мобільний додаток «Дія» для отримання одноразової допомоги. Йдеться лише про тих, хто зупинив діяльність, коли регіон опинився у червоній зоні. Чи достатньо такої допомоги? Думки підприємців зібрали мої колеги. Мне 55 лет, у меня почти 40 лет оформленного стажа непрерывного. На пенсию мне не дают выйти, заставляют работать, а работать мне не дают. Пані Тетяна вже понад 15 років ремонтує одяг. Ще не так давно на неї працювали і дві кравчині. Та торішній карантин змусив жінку звільнити своїх робітниць. Каждый сейчас ФОП на себя платит не меньше 2000 в месяц. Не меньше 2000. То есть, если бы я не уволила своих работников, мне бы приходилось платить 7500 в месяц, не работая. І це тільки податки, жаліється жінка, а ще оренда, комунальні послуги. Зараз пані Тетяна знову без роботи. Сьогодні спробувала зареєструватися, аби отримати одноразову допомогу від держави, але... Перший раз мені писала ошибка, а потім от мені прийшов відповідь, що по моєму КВЕДу прийшов відказ. Тобто це виходить так, замилювання глаз, що нам щось допомагають. Жінка каже, ще раз спробує відправити заявку пізніше, адже система лише сьогодні почала працювати і може давати збої. Загалом на компенсацію матимуть право лише ті бізнесмени з червоних зон, хто працює офіційно і справно сплачував єдиний соціальний внесок протягом останніх півроку. І в кого зарплата не більше 30 тисяч гривень. Ще одна умова – КВЕД, тобто вид діяльності, має бути основним і знаходитися в урядовому переліку. Та економісти не розуміють такого підходу. Якщо для вас, наприклад, ви собі в переліку видів діяльності записуєте все, що тільки можна, да? То часто-густо, ну, звісно, по факту бізнес займається чимось конкретним, якимось конкретним видом діяльності. Це наше ще українська, наш український абсурд, що ми ще і в такий спосіб, ну, визначаємо, чи має право займатися бізнесмен, чи не має права чим він займатися. Просто мають бути види діяльності, які там ліцензовані. З недосконалістю системи стикнулися торік і сім'я Владислава. Він, дружина та син – усі підприємці. Але карантинні 8 тисяч отримати зміг тільки глава родини. У дружини було прострочення ЄСВ – трирічної давнини. А у сина – не той КВЕД, хоч і закрив свою ремонтну майстерню. Два місяці не працювали взагалі. У нас оренда, виходить, це ми за три магазини, місяць платимо 10 тисяч. Само собою не вистачило. І так же ми, ну, за свій кошт вдома сиділи ці два місяці. То, що повезло, що у нас, ну, скасували, один місяць ми оренду не платили. Майже 20% підприємців торік через локдаун закрилися назавжди. Сергій впевнений, карантинні виплати цього року теж не врятують ситуацію. За тою статистикою, яку я бачив, з 1 900 000 підприємців, а з найнятими працівниками це більше 3 мільйонів громадян України, отримали близько 400 тисяч. Тобто це приблизно 10-12%. Це показує ефективність чи неефективність такої програми. Значно краще, щоб бізнес міг працювати з відповідним дотриманням санітарних вимог, з дистанцією, з масками, в перчатках, рукавицях, але працювати. Знову сісти за швейну машинку у своїй майстерні якомога швидше хоче і Тетяна. Тож із нетерпінням чекає, аби були зняті всі карантинні обмеження. Анна Каменєва, Марічка Кагал, Олег Невідомський. Подробиці телеканал «Інтер».